Головне управління розвідки виклало в мережу відео, на якому зафіксовано підпал російського тактичного бомбардувальника Су-34 на аеродромі в Челябінську. Цю інформацію розповіла прес служба головного управління розвідки Міністерства оборони України. Інцидент трапився вночі 4 січня на аеродромі «Шагол» у Челябінську, де диверсанти підпалили російський винищувач бомбардувальник Су-34. За даними головного управління розвідки, літак належав до складу авіаційного полку 21-ї змішаної авіаційної дивізії повітряно космічних сил Збройних сил Російської Федерації. На відео видно, як невідома особа розпалює вогнище всередині одного з повітрозабірників літака ближче до завершення відеополум'я всередині літака стає все сильніше. Із кадрів відео важко визначити масштаби можливих пошкоджень літака, але висока температура могла спричинити деформацію фюзеляжу.